Вже третій благодійний івент на підтримку наших захисників організували представники громадської організації «Волонтери Закарпаття». Разом з небайдужими краянами, талановитою молоддю, дітками, що є вихованцями дитячих будинків, створили масштабний захід, всі зібрані кошти на якому передадуть на потреби ЗСУ. Благодійний захід організований громадською організацією «Волонтери Закарпаття», «Безбар'єрне Закарпаття» та наш благодійний фонд Євгенія Володимира. Спрямований він в першу чергу для підтримки наших Збройних сил України. Ми вирішили, що ми не будемо фіксувати якусь ціну на вхід. Ми вирішили, що чисто символічний донат для підтримки Збройних сил України буде достатній. Самими головними організаторами цього заходу – це люди з обмеженими можливостями. Це Юрій Пихньо та Ксенія Бойко. Захід розпочався з ходи містом над Латорицею. Учасники з прапорами крокували Мукачевом до християнського центру, де на них чекали смаколики та головна подія вечора – благодійний концерт. Даний захід є важливий саме тому, що він кожному нагадує, і всі ми маємо пам'ятатися, що тільки в боротьбі ми можемо вибороти перемогу. Ми маємо всі зараз, так як в перші дні повномасштабного вторгнення, мобілізуватися і дати відсіч ворогу. Я обов'язково долучився, це був такий знаковий захід, він проходив від Алеї Слави, ми поклали свічки. Свічки були дуже такі теж знакові, оригінальні, вони були зроблені із гільз патронів 128-ї бригади. Вшанували пам'ять, приклонили коліна, віддали шану воїнам. Мукачівці та гості міста мали можливість придбати авторські роботи юних митців, вироби, що для ярмарку підготували вихованці дитячих будинків, та тим самим задонатити кошти для ЗСУ. Також вихованці Чинадіївського дитячого будинку, німецькі наші друзі-партнери Orphan Promise, а також є вироби ручної роботи, які виготовлені нашими помічниками. Щодо цін, то вони також чисто символічні, донатні для підтримки Збройних сил України. Свої роботи для ярмарки представила Марія. Дівчина виготовляє картини з бісеру та передає свої роботи на благодійні заходи. Декілька її зображень придбали і у США. Так як моя наставниця, вона каже, ти маєш якийсь талант, можеш цим людям допомагати. Я така думаю, чому б і не попробувати це зробити, кіт я можу чимось допомогти людям. Можу допомогти. Я така вирішила, можу це зробити. Я можу різні робити, але чомусь сьогодні вирішила такий зробити, тому що так як для підтримки, я думаю, щоб допомагати нашим воїнам. Десь 4 картини, 3 поїхала в Америку. Артисти вкотре долучилися до благодійної справи, дарували свої пісні всім присутнім та підтримували українців на культурному фронті. Насамперед, благодійність для нас – це найперше. І з початку повномасштабного вторгнення ми з перших же днів почали допомагати нашій армії, нашим переселенцям. І коли до нас поступають такі пропозиції, як цей прекрасний концерт, ми з радістю погоджуємося. Підтримуємо, тому що зараз дуже тяжко всім. Морально. Так що я думаю, що якщо захистимо піснею і, мабуть, якось допоможемо так. Емоційно, трохи в людей. Підняти трошечки настрій. Даруємо радість, звичайно, допомагаємо всім, чим можемо. Кожен на своєму фронті зараз працює і наближаємо перемогу разом. На благодійному заході вдалося зібрати 47 тисяч гривень і 200 євро. 100% з виручених коштів передадуть на потреби ЗСУ, аби спільними зусиллями наблизити перемогу.